Це відео перших хвилин після чергового ракетного удару рашистів по Запоріжжю. Містяни одразу кинулися надавати допомогу пораненим. Все добре, все добре. Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. На тепер відомо про 3 загиблих та 9 поранених. З них 3 у тяжкому стані. Ми розуміємо, що це якась російська ракета, яка потрапила біля церкви і забрала життя наших людей. На місці трагедії працювали медики та психологи. Скрепні нелюди зруйнували церкву. Зараз ми не ставимо питання про відновлення, зараз будемо знати, ну, які порушення, що можна зробити і як, щоб організувати знову церковне духовне життя. Уламки будівлі та ракети розкидали на десятки метрів. Пошкоджені торгівельні ряди та місця відпочинку. Поліна та Софія гуляли разом з друзями, коли побачили ракету, а за мить пролунав вибух. Дівчаток досі трясе від переляку. Ми побачили в небі ракету. Дуже було громко, коли ми летіли. Ми всі присіли прямо аж на коліні, почали руками закривати голову, глаза. Потім нам позвонили батьки, почали нервити, вони не були в місті. І, виходить, не спрашували, як там, що там. Геннадій гуляв разом з сином неподалік. Каже, їх врятувало, що пішли на інший майданчик. Тут ми кожен вечір гуляємо в це час. Ну, сьогодні, не знаю, Бог відвів, або як це назвати, просто вирішили піти на другий. Таке відчуття було, будто істребителі летіли. Ну, от такий звук був, а потім був зрив, як би, ми не встигли навіть зрозуміти, що відбувалося. Вибухова хвиля вибила шибки у жителів десятків квартир. Люди прибирають уламки скла та знімають пошкоджені віконні рами. Я заходила на кухню, готувала їсти. І на секунду, думаю, зайду в кімнату. Тільки виходжу в коридор і вибух. В цей час чоловік та дитина були на вулиці. Якби я була на кухні, я думаю, що мене би поранило. Олександр показує свою оселю. Скло на вікнах вціліло, бо проклеєне скотчем. Чоловік сподівається, що вдасться відремонтувати раму. Це вже дуже поправити. Воно взагалі отак от звисало, ниті, навіть слід. Ви можете посмотрети. Десь отам от зрив був, де колокольня і ну, кафе. Скоріше всього, там здання, що кафе строїться, там стройка йде. Тому що ми от сиділи там, здесь відкрито все було, смотрим зарево таке і потім зрив. Для жителів пошкоджених квартир місцева влада швидко організувала інформаційний центр, куди люди можуть звернутися для оформлення допомоги. Зараз з мешканцями працюють наші соціальні служби, розгорнута палатка, 2 автобуси, будуть зараз збирати дані, все, що постраждало, майно, яке буде описуватися, і також обратися для реєстрації. У міськраді кажуть про 15 пошкоджених багатоповерхівок. Протягом дня комунальники, волонтери та звичайні містяни прибирали уламки скла та допомагали лагодити розбиті вікна. Роботи багато, в ніч забивали вікна, зараз розчищаємо під'їзди від скла, от, убираємо сміття, розгрібаємо завали. Попередньо загарбники завдали удару по Запоріжжю авіаційною ракетою Х-35. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Сергій Вендін, Олександр Сайчо, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».